Останнім часом в мережі Facebook багато є запитань, багато є заперечень щодо роботи РТЦК не тільки нашого міста, а й в цілому державі. Тому з ініціативи міського голови сьогодні ми проведемо таку нараду за участю представників прокуратури, РТЦК та поліції. Вони розкажуть повноваження, які в них є, цілі і завдання, які стоять перед ними. Хочу розпочати саме перше з того, що саме головний закон, який є в Україні, це Конституція. 65-та стаття Конституції України, вона наголошує саме на тому, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування державних символів є обов'язком громадян України. Тобто це обов'язок. Тобто це зрозуміло. Значить, 24 лютого 2022 року указом президента України був введений указ про проведення введення воєнного стану в Україні. Номер є і все. Значить, цим указом президент України оголосив в дію режим, правовий режим воєнного стану, ввів в дію цей закон. Також саме пунктом третім цього указу передбачено, що у зв'язку з введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадян, передбачені статтями. Статті такі від 30 по 34, 38, 39, від 41 по 44, 53 Конституції України. Таким чином, на даний час призупинені норми таких статей Конституції. Наприклад, стаття 30. Кожному гарантується недоторканність житла. Вона обмежується. Стаття 31. Кожному гарантується таємниця листування, телефонних розмов, телефонографії та інші кореспонденції. 32 стаття. Ніхто не може зазнавати втручань в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. 33 стаття. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, тобто цілого життя обмеження. Стаття 34. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Здійснення цих прав може бути обмежено законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам. Тобі ж хочу довести до вас те, що на період дії військового часу ці конституційні права людей обмежуються. Тобто вільний виїзд у нас заборонений лише з обмеженням. Так само, що кожному гарантується таємниця листування телефонних розмов. Всі зрозуміли, що це обмеження вводиться не просто так. Значить, вертаємося тепер до повноважень ТЦК. Значить, я хочу зупинитися на тому, що саме ТЦК, як в формі тому, якого зараз воно сформовано, це є правонаступником військових комісаріатів, які були скасовані і введено в дію територіальні центри. Тобто всі права і повноваження, які були у військових комісаріатів, перейшли до територіальних центрів підготування соціальної підтримки. Такого поняття, хочу зміти на цьому, що як працівник або співробітник, представник ТЦК немає. Всі військовослужбовці, які знаходяться в ТЦК, являються військовослужбовцями Збройних сил України. Тобто територіальний центр є складовою частиною Збройних сил України. Розумієте? Тобто є відповідні документи в кожного військовослужбовця. Наступне. Чи мають право військовослужбовці територіальних центрів перевіряти документи громадян, зупиняти транспортні засоби і перевіряти документи в них. Значить, на підставі закону України про дію воєнний стан, значить, Кабінетом міністрів України прийнято порядок, постанова прийнята від 29 грудня 2021 року 14.56. Тобто, а саме, це порядок перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, затверджено відповідно цієї постанови. Цією постановою вказано, що право на перевірку проведення документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажу, службових приміщень і житла громадянам надано відповідно уповноваженим особам. Тобто, хто може бути уповноваженою особою? Це представники Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, Держприкордонної служби, Держмитслужби і також вказано тут Збройних сил. Тобі ж, якщо вказано Збройних сил, то значить, представники ТЦК, як ми називаємо їх так, якщо вони являються військовослужбовцями, то вони так само мають право бути повноваженими особами. На основі цього, тобто під час цього, вони, якщо вони є повноваженими особами, мають право здійснювати перевірку документів, зупиняти транспортні засоби і перевіряти огляди речей. Хто надає право бути повноваженою особою? Це право надає комендант області.
Тобі ж, як тут сказано, що він видає свій розпорядження або наказ на ту чи іншу уповноважену особу. Значить, що має право робити уповноважена особа? Значить, уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явити неї документів, що посвідчують особу на підтвердження громадянства України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Тобі ж, якщо, наприклад, вас зупиняла уповноважена особа, так? Вона має діяти на підставі пункту 7 цієї постанови. І там вказано, на яких підставах вони мають право передати документи. На цьому зупинятися не будемо, бо там, я думаю, кожен зможе, вже це в вільному доступі є, перечитати, на яких підставах їх мають право зупинити, перевірити документи. Пункт 8 чітко зазначено, що у разі відсутності в особи документів, передбачених пунктом 7 цього порядку, повноважена особа затримує таку особу для її встановлення на строк, передбаченим Кодексом України про адміністративне правопорушення. Тобто, є визначений строк, термін, на яку відповідну особу можуть право затримати уповноважені особи. От. Значить, також уповноважена особа пунктом 10 має право зупиняти транспортні засоби. І також визначені пункти, в якому має право вона зупиняти ці транспортні засоби. Поліція співпрацює з ТЦК. На виконання вимог статті закону, статті 38 закону України про військовий обов'язок і військову службу, пунктів 56 порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 30.11.22.14.87. На виконання вимог листа Національної поліції від 24.01.23 про сприяння територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки, враховуючи звернення головнокомандувача Збройних сил, зокрема щодо адміністративного затримання доставки осіб на підставі статей КУПОП, працівниками ВП номер 2, тобто Смілянського відділу поліції, вживаються заходи з метою встановлення осіб, які ухиляються від привозу за мобілізацію та вчинили правопорушення, передбачені статтями 210 та 210 прим. КУПОП. У відділі поліції номер 2 наказом начальника Черкаського районного управління поліції закріплено відповідальну особу за організацію взаємодії з ТЦК та СП та проведено відповідні наради щодо організації взаємодії під час доставлення осіб, які вчинили правопорушення, передбачені статтями 210-210 прим. КУПОП. Також організовано ведення обліку звернень Черкаського ТЦК щодо доставлення осіб, які вчинили правопорушення, передбачені статтями 210-210 прим. КУПОП. Крім цього, за відповідним зверненням Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працівниками ВП номер 2 забезпечується охорона публічного порядку та безпеки під час загальної мобілізації. З метою покращення взаємодії між поліцією та ТЦК на постійній основі проводяться спільні наради, на яких розглядаються проблемні питання взаємодії між службами. За результатами вказаних спільних нарад співпрацю між поліцією та ТЦК міста Сміли в Черкаській області визнано на належному рівні. З особовим складом ВП номер 2 Чуруп на постійній основі проводяться інструктажі щодо алгоритму дій поліцейського при виконанні звернень ТЦК щодо осіб, які вчинили адмінправопорушення та додержання конституційних прав і свободи громадян під час здійснення їхнього призову на військову службу. Тобто, як це відбувається на практиці? РТЦК надсилає до поліції списки осіб, яким вручено було повістки та які не з'явились на назначену дату. Називається додаток 20 до постанови Кабміну 1487. Згідно цього додатку ми вносимо до нашої бази особи, які в подальшому світяться як розшукувані по ТЦК. Поліція має повне право при виявленні таких осіб та наявності в них документів затримувати їх до 3 годин для доставки до ТЦК, де уповноважена особа складає на них адміністративний протокол, тобто це все законні підстави. Поліцейськими ВП номер 2 Черкаської області під час виконання своїх службових обов'язків в ході виконання спільних з ТЦК заходів призову громадян на військову службу під час мобілізації жодні конституційні права та свободи громадян, гарантовані Конституцією та законом України, не порушуються. Я хотів би з метою профілактики злочинності сказати декілька слів, декілька цифр стосовно злочинів, пов'язаних з ухиленням від призову за мобілізацію. У нас в цьому році дуже багато звернень з цього приводу до прокуратури надійшло із територіального центру комплектування. І якщо в минулому році таких кримінальних проваджень до суду не направлялось, то в цьому році зареєстровано 36 кримінальних проваджень, з яких 9 вже направлено до суду. Є реальні вироки.
Так, з метою профілактики хотів би роз'яснити, що це злочини, передбачені статтею 336 Кримінального кодексу, покарання за які передбачено від 3 до 5 років позбавлення волі. Розслідування цих злочинів є для нас пріоритетним, і вони всі перебувають на контролі прокуратури. Є закон, є постанова, але є практика, так, як ми говоримо. Довести до громадян те, що коли до вас, наприклад, обов'язково, коли до вас звертається військовослужбовець, тобто є в нього форма одягу, яка відповідає всім поняттям, нормам і статутам. Тобто всі військові керуються законом України, це статут Збройних сил України, це є законом. В цьому законі також прописано їхні повноваження військовослужбовців і офіцерів і те, що можуть вони робити. Якщо, наприклад, людина, наприклад, підходять військовослужбовці РТЦК чи поліція, вони зобов'язані обов'язково представитися. Значить, у представників Черкаського РТЦК при собі є військові квитки або що посвідчують їхню особу, і до цих, так як вони являються повноваженими особами, також є посвідчення повноваженої особи. Тобто людина має право від представника РТЦК, військовослужбовця, вимагати це. Тобто він показує, що він є повноваженою особою і що він є військовослужбовцем Черкаського РТЦК ТСП. Тобто це дійсно відповідає дійсності, людина має право без всяких питань до Пред'явити. Коли людина вже знає, що дійсно це представник ТЦК, також має право людина, щоб ми показуємо, показати її розпорядження коменданта області. Питань нема, що там дійсно вказано, що я являюся представником, де вказано наказ і тому подобне. Значить, потім людина вже зобов'язана, як сказано в цій постанові, постанова ця регламентує наші дії, що ми можемо перевіряти, як робити. Тобі ж, людина зобов'язана, нема такого, що там хочу, не хочу, або я пішла по своїм справам. Ну нема такого. Це ми, так само як і поліція, зупиняємо, теж маємо якісь права і повноваження. Якщо людина, наприклад, провокує військовослужбовця на якісь дії відповідні. Тобто ми також діємо на підставі статті 20 по 23 статуту Збройних сил України, якщо особа виявляє агресію, неповагу або інші методи, якщо не впливає людина, якісь фізичні засоби починається, скажімо так, до військовослужбовця застосовувати. Тобто військовослужбовці РТЦК мають право застосовувати засоби фізичного впливу і спецзасоби. Тобто також це регламентується законом. Тобто, будь ласка, хочу дуже всіх попросити, всіда звернулися, зафіксували це все, поспілкували, що людина, в основі питання виникає в тому, що людина, коли не була перший раз в РТЦК, можливо, якийсь страх, боїться. Я хочу всіх запевнити, що ходять міфи такі, що якщо РТЦК забрало, це зразу людина їде на нуль. Законом чітко передбачено, що людина, саме перше, уточнюється облікові дані, проходить медичний огляд. Після того, як вже встановлений медичний огляд її, тільки потім людина розписується в відповідну команду. Тобто людина просто так, що аби куди захотілося, не відправляють. Я хочу на цьому наголосити. Тобто в кожного є військово-облікові спеціальності. Якщо, наприклад, людина вона працює в медичній сфері, тобто вона не піде, грубо кажучи, штурмовиком. Тобто, відповідно, в військах будуть застосовувати її як медпрацівника. Якщо людина, наприклад, там водій, тобто він піде в основному водієм. Тобто нема такого розуміння, що одразу всіх забрали, всі пішли з автоматами. Наступне, згідно закону, що всі зараз проходять базову військову підготовку. Тобто в навчальних центрах місячний термін – це тільки проходить базова військова підготовка. Тобто людям, навіть служачим, розповідають, що це автомат, яка зараз тактика, вогнева підготовка проводить, тактична медицина. З різних предметів проводиться заняття. Після цього проводиться ще місяць фахова підготовка. Наприклад, якщо людина визначена кулеметником, все, ще місяць вона уділяє увагу заняттям з кулеметом. Вузька спеціалізація. Більше, тобто кожен розбивається по всій вузькій спеціальності. Але потім, після цього, потім проводиться злагодження підрозділів, починаючи з відділення, закінчуючи батальйоном, як мінімум. Тільки потім вже людина і цей підрозділ буде вже після злагодження задіяний на виконання бойових задач. Щоб це всі розуміли. Не так, що просто всі поїхали і всі там бояться. Розуміло, що всі бояться, ніхто не, але країну потрібно захищати. Бо якщо ми втратимо країну, ми втратимо себе, не буде потім нічого у нас. Я дякую, по-перше, РТЦК, прокуратурі, поліції за надану інформацію, тому що якщо людина не володіє інформацією, якщо доступно все розказано людям, то це одне. Якщо якась викривлена інформація є і в Фейсбуці гуляють різні пости, треба слухати те, що розказують військові. Вони на сьогоднішній день краще знають, володіють ситуацією і знають, як нам правильно поступати. Буде мирний час, будемо жити за мирним часом. На сьогоднішній день всі знають, в нас в країні йде війна. Тому все робимо для перемоги.